Отож, я сподіваюся, що сьогодні ви почуваєтесь дуже оживленими, чутливими, готовими зустріти Ісуса Христа. Якби ви померли сьогодні і ви готові піти і бути вдома з ним, в будь-який момент одразу, що ви вже, я сподіваюся, ви постановили в своєму серці, як це воно буде. Що стосується вас, найважливіша річ у житті людини полягає у цінності його рішень в часі. Цінність його рішень чи її рішень в часі. Не буде рівності в небесах. Кожен матиме якісне життя, досконале життя в вічності, але не буде рівності в небесах. В небесах будуть класи, класові відмінності. І це не через те, що так мусить бути, і Бог не дивиться на особу, Бог не має улюбленців, але все це стосується цінності наших рішень в часі. В часі. І все. Коли Ісус стоїть за дверима, і це може використовуватись для спасіння, ніхто не каже, що ні, в значенні, що перед тим, як люди спасені, він назовні стоїть, звичайно. І він також переслідує, звичайно, переслідує нас. Коли він стоїть за дверима і стукає, він переслідує нас або грішників, коли вони не переслідують його. Але з точки зору церкви Лаодикії це набагато глибше значення має. І, звичайно, це значення полягає у формуванні Христа, його уряду і трійці всередині п'яти частин душі, де вільна воля розпізнає надзвичайну цінність приймання побожних рішень в часі. Я сьогодні розмовляв з кимось з півночі по телефону, хто відвідує психіатра щотижня, і це дорогий мій друг. І я знову згадав про те, що коли емоції шаленіють, ваш розум має зосереджуватись на Бозі. І врешті-решт, досить швидко, як правило, емоції підкоряться правді, і ви пересвідчите її в своєму розумі. Те, що подобається мені в понеділкових ранках, в неділю ввечері, коли я лягаю, я постановляю, що я вранці, в понеділок буду готовий з мобілізацією, мотивацією, з енергією йти допереду, з ентузіазмом, через Голгофу, через хрест. Мені не подобається мати якісь мертві плями в моєму досвіді в житті. Мені подобається бути в прогресивній вірі, в синдромі, в циклі прогресивної віри, який випрацьовує прискорення. Один з тих днів, коли ви встаєте, будете шоковані якимись речами, які стаються з вами. Та, наприклад, як автобус в'їде ваш автомобіль або зненацька, у вас з'явиться рак. Це добрий день, щоб бути знайденим, перебуваючим у божественному уряді. Це означає, що ви підкорені плану батька, ви пересвідчуєте завершену роботу щоденно своїй душі, і ви насолоджуєтесь Божим Словом. У всіх категоріальних аспектах ми разом екстремально привілейовані через навчання. Тут ми вивчаємо ревно і маємо свіжий наголос в цей понеділок. І це дуже рідкісний понеділок для вас. Ви можете чути обдарованих людей, яких Бог поставив в тіло. І ви можете йти своєю ментальністю і пити від них, і черпати від них. Але поки ми говоримо, Святий Дух сповіщає вам. І Святий Дух говорить до вашого внутрішнього вуха. І сьогодні ми маємо дуже цікаве заняття. One that will be very interesting.
дуже цікаве заняття, яке поведе вас в глибини. Дивився, я роблю домашню роботу і користуюся працями інших вчених і коментаторів. Ви дивитесь на вірш, і в них отак от трошечки написано про щось, такі блискучі коментарі. Треба хто має вухо, хай слухає, а треба обережно слухати. Яка блискуча дедукція. Ми будемо мати нагороди. Звичайно, в вірші це сказано. І вони кажуть, так мало. І ви кажете, оце коментар. Я не хочу принизити усіх загалом, бо дехто дуже добру роботу зробив. Але коли доходить до книги об'явлення, ви бачите великий коментар. І в них вся книга об'явлення стиснута до кількох сторінок коментаря. Вони не хотіли просто торкатися до того. Дуже цікаво. Отож, вам треба думати, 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 вивчати, молитися, думати, вивчати, щоб зрозуміти насправді, про що насправді об'явлення, що воно вам об'являє насправді. Оце об'явлення Ісуса Христа насправді. Це об'явлення в часі, об'явлення вічності. І якщо об'явлення є об'явленням, то я маю усвідомити через Святого Духа і ступені розуміння деякі речі, які книга об'явлення сповіщає як об'явлення. Це об'явлення, а не якісь заховані в темряві речі в людській душі. Це насправді об'явлення. І тепер ми доходимо до 21-го вірша 3-го розділу об'явлень. І це чудова річ. І також 22-й вірш будемо дивитися сьогодні, об'явлення 3:22. Переможцеві це Хо Нікон. Нікон від слова Нікао. Це слово сказано зі всіма синонімами, це означає наступну річ. Той, хто переможець, переможний. Той, хто перемагає, той, хто виграє, той, хто виграв. Це три слова, які загалом використовуються для цього слова. Нікао. Переможний, перемагаючий або долаючий, і той, хто виграє. Це теперішній час активний спосіб дії прикметник. Це людина, яка постійно перемагає. Вона продукує дію роблення цінних, відповідних, важливих рішень в часі за допомогою своєї чи своєї волі. Він чи вона – це активний спосіб дії. Дія прикметник означає, що це правда, яка стосується переваг у часі і у вічності. Це правда, яка стосується отримання переваг у часі і у вічності. Це значення дії прикметника в застосуванні. Абсолютний називний відмінок означає, що тільки ті, хто перемагає, абсолютний називний відмінок, будуть сидіти з ним у його троні. На його троні. Далі. Переможцеві я дам. Дідомай. Це фактична реальність у майбутньому. Ісус Христос буде продукувати тут активний спосіб дії і дозволить цій людині, як реальність в декларативному способі дії, сидіти з ним на його трону. Сісти дам зі мною, катісай, мет ему, це аорест активний інфінітив. В якомусь, в якійсь точці часу в майбутньому Бог зробить дію з його мети стосовно людини, яка перемагає. Інфінітив означає, що є спеціальна ціль і привілей для того, хто перемагає. Він перемагає чим? Більше той, хто вас, ніж той, хто у світі. 1 Івана 4:4, урядова доктрина. 1 Івана 5:4, я переміг світ.
Він перемагає, тому що Христос сформований в ньому, і він використовує відновлення, коли встає, коли падає, Галатів 4.19. Через те він застосовує доктрину на досвіді, застосовує категорію в своєму досвіді, і він не перезайнятий собою, не перезайнятий деталями життя. Ця людина не перезайнята драмами життя, але перезайнята Ісусом Христом, а не собою, і тому є переможцем. Не живе в самоаналізі, не живе в інтроспекції, не живе розігріваючи Адама в діяльності, монополізуючи здатності душі, але практично кажучи, він просто переможець. І я хочу, щоб ви побачили сьогодні разом з нами тут, як відмінності в класах, класові відмінності будуть відбуватись в небесах. Ви сьогодні на цьому занятті, інші будуть слухати в записі, на аудіо і відео в майбутньому, в різних частинах світу, де б ви не були, де б ви не чули це заняття. Ви будете приймати рішення, після того, як я вам це представлю, дуже чітко, так чітко, як Біблія може це подати. Ви будете в певному класі відкуплених в небесах. Якщо ви зрозумієте це зараз, то ми з вами маємо надзвичайний привілей в часі. Ми живемо в часі, і більше ніколи не будемо жити в часі в цих тілах. Ми будемо жити ще в часі знову, в майбутньому, ми будемо жити в часі знову. Але коли ми будемо жити знову в часі, це буде в прославлених тілах. Далі. Тепер, чим би ми не займалися в часі, до речі, я кажу про тисячолітнє панування. Бачите, кожен християнин повернеться з Ісусом Христом на медовий місяць. Не тільки обрана група якась. Це Юдей 14. Ісус повертається зі всіма своїми святими. І ключ є в слові «всі», «всіма». Кожен відкуплений християнин схоплений, всі йдуть до гори. І де певні персонажі вчать про часткове схоплення, тулуб полетить, а ноги залишаться. І це порушення кваліфікації благодаті. Я піднімаю, полечу тільки через благодать, а спаса не по благодаті. Нема ніякої причини в ніяких часткових схопленнях. Нема диспенсаційного розуміння в них, і ці люди, які думають, що ви підете через утиски, вони найтупіші люди, найдурніші люди на поверхні землі. Люди кажуть, що таке кажеш? Я кажу те, чого я введений сказати через слово. Думати, що віруючі будуть стикатись з Божим судом, коли Христос забрав весь суд на Голгофі. Отже, є період утисків, об'явлення 6.16.17, це Божий гнів. Вони завжди використовують Івана 16.33, страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я переміг світ. Але тут утиски представляють, що царська Божа сім'я має вплив на всі нації на землі. Але це не має на увазі утиски, які будуть в кінці, тому що і ці люди, які не є студентами слова, вони стають емоційно накачені, живуть в драмах подій, що стаються історичних, живуть в циклах. І я бачу це постійно. Я ціную великих людей, з якими я зустрічався, вони дивовижні. Я шаную їхню побожність, їх не принижую, але коли мова йде про різні рухи, вони не зрілі, вони не мають категорій. Вони мінус завершена робота. Їм бракує розуміння тіла. В його мобілізуючому ефекті зрілості. І вони добрі люди з хорошими дарами, вони ревні, і вони роблять багато добрих речей, але в них їм бракує певних речей для стабільності, щоб вистояти посеред випробувань.
і на нас немає Божого гніву. Прочитайте і об'явлення 6:16-17. Це гнів Божий, але дяка Богові, що віруючи в 1 Солонян 5:9 не призначений на гнів. Віруючий не призначений на гнів. Чого? Бо Ісус Христос був повішений за нас на дереві. 2 Солонян 1:10. Ісус Христос прийшов до своїх, а вони його не прийняли. Потім він приходить зі своїми. 1 Солонян 4:16-18. Він приходить за своїми. Івана 14:1-3. І дяка Богові, що це утиски відбуваються на землі, а ми тут в той час в небесах. І ми на суді Віма, на суді і пересвідчуємо весільну вечерю Агнця. Прочитайте об'явлення 19:7-8:9. Там вечірня веселя Агнця. Тепер ми на небесах, і ми його тіло, і він представляє свою наречену. А в той час відбувається на землі утиски. Об'явлення 19:7-8:9. Це період утисків, вони ще не закінчились, бо Ісус ще не вернувся в другому приході. Він повертається в 19:13-14:15 в другому приході, що відрізняється від схоплення. Раз коли він повертається за своїми, 1 Солонян 4:16 і 1 Коринтян 15:51-55. І ніколи не робіть цього, якщо ви випускники, не навчайте, що один забирається з поля і один лишається, що це схоплення. Це не схоплення, ніколи не було, ніколи не буде, це неможливо. Якщо ви прочитаєте місця, де це згадано в Євангеліях, це в кінці періоду утисків, коли Бог хрестить воду вогнем, Матвія 25. І коли він повертається, євреї плачуть за ним неймовірно, він хрестить землю вогнем в нове досконале оточення для тисячолітнього царства. Всі паче ангели йдуть до пекла Тартарос. І всі невіруючі в той момент забрані в місце страждань. І тисячолітнє царство починається з Ісусом Христом, і Ізраїль буде відновленою нацією. І людський уряд Ізраїля буде використаний Богом. І ми більше не сперечаємося з євреями, вони будуть благословенні для неспасених язичників. Вони будуть знову посередником між Богом і людьми, і це 7-й тиждень Даниїла. Останній тиждень він має справу з євреями і язичниками, і Ізраїль є об'єктом цього останнього тижня, 70 тижнів Даниїла. І те, що ми маємо, є наступне. Коли ми починаємо тисячолітнє правління, буде все абсолютно досконало. Досконале оточення, оточуюче середовище, сатана закований, досконалі тіла, і всі невіруючі минули, паче ангели минули. І це буде надзвичайний час. Але так точно, як ваша віра, ви віруючі, діти будуть народжуватись і зростати, і мати негативну волю. І що почнеться? В досконалому оточенні, через хрещення вогнем, і знову все закінчується з невіруючими через людський вибір. В кінці цього тисячолітнього правління сатана випущений, і вони не навчилися уроку. І одна третина з них, включаючи євреїв, в бунті проти Ісуса Христа знову. Це все відбудеться в часі. Це називається час, тисячолітнє правління. Буде відбуватися безпосередньо, коли Ісус зірве з Єрусалиму. І тоді сатана в кінці фінально засуджений зі всіма невіруючими, вкинутий в озеро вогняне, йде до свого місця, і тоді ми починаємо вічність, об'явлення 21:22. Але перед тим, як ми дійдемо до розуміння цих надзвичайних подій, цієї серії подій, в ці дні,
в сьогоднішній день. Ви або будете викупляти час, ви будете розуміти, чи ви будете розуміти цінність ваших рішень в часі, або ви просто будете співіснувати в цьому змарненому, безтурботному, беззаконному, прив'язаному до пекла суспільстві. Ви будете напоготові. Ви робите свої духовні вправи через те, що ви любите жити. Ви будете оживлені, напоготові. Я відкрив недавно, що вчора я приймаю своє тіло, коли воно хворе, але я не приймаю свій розум, який підтримує його в такому стані. Коли тіло робить вам нещастя, це реальне, справжнє, не треба бути поверхневими, але ваш розум тихенько йде працювати в вірі. І ваш розум залишається в правді, щоб мати це тіло оживленим, оживленим, оживленим тіло мати Божим Словом. І коли є паршиві відчуття, ви відкуплені від пороху, яким би не було інфекція, ви розправляєте плечі і стаєте зайнятими активно Христом, і ви шоковані і зачудовані процесом оживлення через Дух, замість того, щоб визнавати ті самі старі речі рік за роком, тиждень за тижнем. Тому що ви маєте відношення переможців, або маєте відношення переможців, або не маєте. Ви або переможці через благодать, або не переможці. Це час, щоб ми були переможцями. Переможцями. Переможними людьми, царською сім'єю, членами царства перемоги. Ми переможці. Ми переможці. Ми більше, ніж переможці. Ми ті, хто носимо перемогу. Бог робить так, що ми тріумфуємо, приводить нас до тріумфу. Ви слухаєте. Віра – одна з найбільш вибухових речовин, речей, коли вона розуміє благодать, розуміє божественну цілісність обітниць, коли розуміє замешкуючу силу Святого Духа. Віра – найбільш енергійна, мотиваційна, вибухова сила і засіб того мертвого тіла, що липне до пороху, будучи спонтанною в своєму активному відгуку божественним ініціаціям і божественній присутності Божої цілісності і чесноти. Гаразд. Що ви думаєте? Понеділок, ранок. Що не так з понеділком, з ранком понеділка? Ранок понеділка неймовірний. Ранок понеділка – це час, щоб викупляти час. Ранок понеділка – щоб бути оживленим, чутливим, поклоніння, сила, радість, вдячність. Ранок понеділка – час приймати благодать, рясноту праведності. Ранок понеділка – час, щоб бути позитивним в своїх думках, в зразках мисленнях і усвідомлення, що ви маєте цінні дні перед собою, цінний день, і ви приймаєте вічні рішення, які вплинуть на ваше призначення і долю вічності, і зроблять вас винятковим класом в небесах. Раз. Ми почнемо. По-перше, Ісус Христос в числа 24:17 Ісус Христос починає неймовірний процес. Ось він в цьому чудовому уривку в числах 24, я прочитаю вам його. І інший уривок вам прочитаю. Я побачу його, але не зараз. Я бачу його, але не зблизька. Сходить зоря він від Якова, і піднімається берло з Ізраїля, ламає він скроні Моава та черепа всіх синів Сифа, і стане дом за спадщину, за власність. Зоря звідки сходить? Від Якова.
Що це буде? Це буде зоря. Дуже просто, так? Це зоря. Це початок порядку, що стосується ранку, рангу зорі. Матвія 2, ми бачили його зорю на сході, ми прийшли поклонитися йому. Вони бачили що? Його зорю. Зі сходу. Ісус Христос представляється чим? Символічно? Зорею. Захоплююче, правда? 2 Петра 1, 19 вірш. І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить на новому місці, аж поки це Ісус Христос, цар націй, Єремії 10:17, той, хто піклується про історію, приповісті 16:1-3, він піклується про історію, мені не треба переживати за москалів і за Гітлера і за арабів. Він цар нації, це дуже просто. І тепер він є світлом, яке світить в космічній світовій системі. От, як тут сказано. Аж доки зачне розвиднятися, і денна зоря, написано, засяє в ваших серцях. Денна зоря, яка одного дня засяє в ваших серцях. Дуже цікаво, правда? І ми повернемося, звичайно, до того дивовижного вірша в Даниїла. Я вже давав вам цю доктрину, але я роблю це з причини сьогодні, як я проважу вас до чогось глибшого. Давайте відкриємо Даниїла. Ось воно в Даниїла 12:3. Розумні будуть сяяти, як світила небо з воду, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі. Як зорі. Як зорі. На віки віків. Потім ми маємо цей чудовий вірш, на який ми вже дивилися в об'явлення 2:26-28. Ось ми маємо. А переможцеві тому аж до кінця додержимої вчинки, я дам йому владу, владу над поганими, над народами там пише. І буде він пасти їх залізним жезлом, вони немов глиняний посуд, покрушиться, як я одержав владу від свого отця, і дам я йому зорю досвітню, ранкову зорю. І ми маємо цих фундаменталістів, які скажуть, ми ніколи не чули про зорі. Я вже дав вам всі джерела, які я навчав минулого разу вас. Через те, що ви щось чули, це не означає, щось не чули, це не означає, що цього нема в Біблії. Ми знову даємо вам швидким оглядом ці вірші, які стосуються Ісуса Христа, ранкової зорі. І він має групу людей, які також будуть частиною його правління цього в цьому ранзі. Ті, хто з ним страждають, будуть панувати з ним. 2 Тимофія 2:12. І в небесах є спеціальний суд. В небесах є надзвичайний чудовий сесійний суд, в якому Бог приводить людей, які кваліфіковані по благодаті на ранг ранкової зорі. Ви можете проходити ту чудову кімнату судову в небесах, можете її бачити, але не можете війти, бо син визнає перед отцем кожну людину, яка тепер є реципієнтом цієї неймовірної цього феноменального проголошення. І ці люди, перш за все, вони герої віри. По-друге, вони мають надзвичайне розуміння благодаті в позитивному значенні перемоги. По-третє, вони слухають біблійні доктрини в місцевій громаді день за днем, кожного дня, і вони розуміють це,
і вони збудовують їх, вони ймовірні. Духовний комплекс збудування в кімнатах їхньої душі, і вони люблять місцеву громаду. Вони шанують її, вони роблять рішення, щоб слухати пастора, який проповідує, навчає. Через те, що вони розуміють, що вони готуються до вічності. І вони навчаються, як царська сім'я Божа, і приймають доктрини, які збудовують їх в житті перед Богом, де б вони не були, як віруючі священники. І ці люди переслідувані дияволом, переслідувані демонами, переслідувані засобами масової інформації, світовою системою, але вони стоять в благодаті і виявляють славу і відображають природу Божу, ніколи не кидають і не вертаються у світ і страждають невидимо за царство, і вони приймуть спеціальну винагороду, яка є вічною. І в дні римського правління, коли хтось приймав надзвичайну винагороду, вони приймали гроші. Фактично, було 10 різних ступенів або сум грошей, які люди приймали за героїчні вчинки, захищаючи свободу. Якби ви були в Римі, замість того, щоб приймати якусь специфічну медаль чи зорю, з нею вам давали багато грошей. Вони робили це, щоб звеличити героїзм і патріотизм. Було кілька людей відважних в Римі в битвах, і їх називали, це було 10 порядків вшанування. І люди приймали тоді близько мільйона доларів готівкою разом з медаллю. Рим насправді шанував людей за їхню відвагу і охорону свободи. І ми втратили такі звичаї, в нас такого немає. А ми маємо надзвичайні переваги за страждання за свободу. І це встановлено як принцип в Божому царстві. Люди, які переслідувані за Христа, їх насправді небагато, ті, хто пройдуть до кінця в цьому, але деякі проходять. І об'явлення 3, деякі пройшли там, і Бог сказав в тій церкві там, я дам вам одяг надзвичайного світла над 3, 4, перша частина, і 3, 8. Ви приймете надзвичайні переваги у вічності. Не просто вічність. Не тільки в вічності, але в тисячолітньому царстві також. Колосян 3, 3, 4. Може, туди треба відкрити, щоб ви побачили. Бо я не думаю, що ви таке, таке чули раніше. Ось що там написано. І це абсолютно вірно. Третій вірш. Бо ви вмерли, і життя ваше сховано в Бозі з Христом. Спів, розп'яття, позиційна правда. Ви мертві. Ваше життя на землі зараз сховано у Христі з Богом, бо за гріхи заплачено. Ісус став гріхом, ви маєте дар праведності, тепер ви приймаєте Боже Слово в вашій душі, ваше життя заховано з Христом в Бозі. Ви не є більше жертвою космоса, чи демонів, чи диявола. Ви перемагаєте їх постійно, і нам треба використовувати відновлення, звичайно, але ви переможець. Ви постійно маєте добрі почуття стосовно Бога, себе, про роботу, про своє подружжя, у вас все гаразд, ви думаєте позитивно про майбутнє. І коли робиться щось зле, воно не торкується вас, бо ви недоторкана особа, 1 Івана 5, 19. І сатана не може перемогти вас, а тільки зганьбити себе через Івана 12, 31, 14, 30 і 16, 11. Четвертий вірш. Коли з'явиться Христос, наше життя, це в Колосян 3, тоді з'явитесь з ним у славі і ви в славі.
Це ті люди, які прийняли надзвичайні нагороди за доктринальний послух, за вірність в громаді місцевій, за підкорення духовній владі, за те, що вони дисципліновані в своєму розумі, за те, що вони дисципліновані в своєму тілі, за те, що вони дисципліновані в своєму часі, за те, що приймали правильні рішення з феноменальними цінностями в часі. Це той натовп тут. Юди 14, коли Ісус приходить в другому приході, кожен християнин прийде з ним, але це стосується тих людей, які вже прийняли неймовірні вшанування в судовому залі в небесах, і вони прийняли надзвичайні тіла зі світла або шати зі світла понад свої прославлення тіла. І ось вони, які вертаються з Ісусом. Ісус виявляє свою повну славу, і ця група обраних як герої віри благодаті, що застосовували правду, які стримували суд над націями, які стали членами активної Божої сім'ї, щоб впливати на світ, до певної міри зупиняли гріховні тренди в суспільстві. Тепер вони виявлені в другому приході. Кожна людина буде знати, що вони є особливим класом людей. Вони страждали з ним, і вони тепер обрані, щоб царювати з ним як царі. Ісус Христос є цар царів і пан панів. Це його титул, як цар царів і Господь. Він має неймовірні перемоги. Він жив тут 33 роки з половиною, помер і здобув неймовірну перемогу через те, що він зробив себе без репутації і опустився в покорі. Коли він був воскрешений, це була стратегічна перемога, приголомшуючи демонічне царство. Ось чому демони казали: «Залиш нас в Марка, лиши нас, бо ми і так знаємо, що ми йдемо в пекло». Бо вони знали, що зробить Христос потенційно. І тепер ми маємо надзвичайний принцип тут, де всі віруючі, які покладають цінність в час, по-перше, вони повинні мати пастора-вчителя, який є їхнім пастором-вчителем. По-друге, такий віруючий має розвивати своє віруюче священство в категоріях, щоб він міг стояти і падати перед Богом, де би він не йшов у Всесвіті. Третє, він повинен приймати доктрину щоденно. Четверте, він має розуміти благодать, як настроюватись на благодать Євреїв 13:9, бути встановленим в благодаті. П'яте, він повинен розуміти відновлення і використовувати його без засудження, але чесно використовувати його. Шосте, такий віруючий повинен розуміти милості, любові, благодаті. 1 Петра 4 розділ 8:9-10. І віддавати те, що він приймає, для вигоди і переваги інших. Сьоме, він повинен входити в відпочинок віри. Восьме, він не шукає свого і не живе в самозадоволенні. Дев'яте, він не перезайнятий своїми болями і стражданнями, своїми здоров'ям і фінансами. Він стикається з цим, він відповідальний в цих речах, але він не входить в потреби плоті. Він задоволений надзвичайною роботою Святого Духа. І такий віруючий тоді, врешті-решт, отримає таку винагороду, цей одяг. Відкрийте 1 Коринтян 7 зі мною, будь ласка, як ми дивимося на цінність рішень в часі і цінність людської волі. Ми думаємо зараз, дивимося на цінність рішень в часі і цінність людської волі. Я би хотів поділитися з вами сьогодні цінністю вашої волі, цінністю ваших розумових рішень, цінністю в найпростіших речах в вашому розкладі, в житті ваших думок.
в тих цілях, які ви призначаєте через свою власну волю, я би хотів поділитися з вами цінністю цілеспрямованості в вашому серці наперед через Божу благодать. І ось 1 Коринтян 7:27. Ти зв'язаний з дружиною, не шукай розв'язання. Якщо погане подружжя, не шукай його покинути. Є причини для цього. Це повинно стосувати, це стосується вашого небесного вирізнення твого класу на небесах. Не шукай розлучення, якщо у тебе поганий шлюб. Далі. А як розв'язався від дружини, не шукай дружини. Це не означає, що він не може одружити знову, але не повинен бігати довкола. Коли я вже одружуюсь, я вже старію. Я вже старпер, як це називають, да? Старпер. Перестаньте це робити. Ви тут на землі не для того, щоб шукати чоловіка чи дружину, якщо ви не одружені. Але якщо Бог дасть вам це, то прекрасно. Але це не причина, чого ви тут знаходитесь. Деякі жінки не можуть дочекатись, коли в них буде дитина. Немає нічого поганого в тому. Але вони роками чекають свою дитину. І це не, я не атакую, що не мати дітей. Зрозумійте, я розумію це чудово. Але кілька слів треба сказати. Ви не шукаєте сім'ї. Не треба шукати. Якщо Бог дасть вам сім'ю після молитви, чудово. Це в Божій волі. Це чудова, дивовічна, дивовижна спадщина від Бога. Це спадщина від Бога. Це неймовірно. Я хочу 5 дітей, я хочу 3 дітей, і я не буду щасливою, поки в мене не буде цього. Дехто з вас розуміє, що ви не матір навіть після того, як у вас є діти. Може, всі з вас, ніхто серед вас нема таких, вибачте, але чи ви розумієте, що ми не шукаємо цих речей? Це домашнє життя, ми не шукаємо такого. Ми доступні для них, ми відкриті, ми маємо право молитися, але не шукаєте за ними. Ви можете хотіти їх, так, ми розуміємо це, але ви не шукаєте цього. Раз? Ось, і ви побачите, чому, як ми розвиваємо цю тему. І якщо ти оженишся, дехто одружується, і весь час каже чоловікові, ну що, коли вже буде дитина, коли вже буде дитина? Він як голова не хоче зараз дитини, він хоче чекати 3-5 років, він не почувається веденим, але вона хоче відчайдушно дитину просто вже. І вона шукає щось, що затримає її, і ви побачите її, вона, подивіться на неї, вона не на повна категорія, перевірте її, вона не кандидат на ранг ранкової зірки, вона хоче дитину, і нічого поганого в тому нема, але вона це хоче через те, що її розум зайнятий чимось іншим, а не Богом. Ці речі є добрі, вони нормальні, ви зрозумієте правильно, ми їх не принижуємо, але хочемо показати вам пріоритетність і мислення і бажання наших. Зауважте, якщо оженишся, то ти не згрішив. Якщо дівчина заміж піде, 28-й вірш, вона не згрішить. Та, та муку тілесну таки будуть мати. Проблеми там пише, проблеми фінансові, проблеми несумісності, проблеми зовнішнього вигляду. Ви під одним дахом і не можете тепер позбутися його. Є багато чудових подруж, які є небесами на землі, але я вам кажу, що Павло тут намагається сказати вам, не думайте, що це все буде чудово після весілля. Ви, може, найчистіша людина на світі. А він не чистить нігті 3 рази на день, так як я. Я не можу витримати його бруду. А він не може витримати вашої чистоти. Ну, отже. Ви любите щось так, а він любить по-іншому, бо ви різні. Гаразд, не будемо перелічувати всі ці речі.
Але не забудьте, що це час на попередження вам, що у вас будуть проблеми тілесні. Спише муки, але там проблеми. Ви можете чекати 15 років, поки він направиться з Богом. І це природньо буде 15 років пекла. Ну, не будем про це говорити, гаразд. Now, this I say, brethren, я це, браття, кажу, бо час короткий. Причина, чому ми цього не шукаємо, бо час короткий. Ви розумієте? Це все про час. Цінність ваших рішень в часі. Цінність вашої людської волі в часі. Ось про що я кажу. Я вам покажу за хвилину чого. Ми про це говоримо. Час короткий позосталий, щоб і ті, що мають дружин, були як ті, що не мають. Це безперечно не мається на увазі не піклуватись про неї. Той, хто не піклується про домашній, гірший за невіруючого. Але що означає цей вірш, якщо ви одружні? Чоловік мусить вирішити, що це означає. Вони разом з дружиною мають визначити, що означає цей вірш. Не бути, не кидатися в крайнощі, але мати розуміння цього вірша, мати... Звісно, треба бути відповідальними і підзвітними, але також мати вічні пріоритети, бо час що короткий. А тож, ті, хто має дружин, були як ті, що не мають. Деякі чоловіки легко це роблять з власного вибору, не через Божу волю. І це інакша річ, через те, що тут сказано, що якщо ви не одружені, не бігайте довкола, ви маєте підзвітність. Це стосується пріоритетності в Божій волі, гаразд? Ті, хто плаче, як ті, хто не плаче, і це означає, що ми не можемо плакати. Це означає, що ми не ходимо довкола, ревучи через те, що щось недобре там, чи через те, чи через це. Говориться про плачучий натовп, які постійно мають причину, щоб плакати, їх треба постійно доглядати, вони плачучі діточки. То не про справжні причини до плату, але плачучий натовп, які порожні від Божого Слова, і вони просто ридають над всякими дурницями. І ті, хто радіють, як ті, хто не радіють. І мова йде про безтурботних людей, які сприймають життя як великий жарт і ніколи не беруть на себе відповідальності. Про тих, які хочуть просто розважатися, бавитися і ніколи не займаються серйозними справами з Богом. Вони використовують гумор для того, вони віджартовуються. Мова про безвідповідальних, безтурботних людей, які сприймають життя як велику іграшку. І вони хочуть, щоб інші віруючі піклувалися про них і оплачували їхнє життя. І ті, хто купили, як ті, хто не мають. Якщо ви бізнесмен і ви думаєте, що все життя залежить від вашого бізнесу, і, звичайно, вони можуть бути присвячені, вони можуть бути вірними, і їм може бути дуже тяжко встановити справжній властивий бізнес на сучасних ринках. І, звичайно, їм треба важко працювати, і ми не принижуємо таких людей. Але в момент, коли вони обнімають бізнес, то тоді Папа Ісус, Папа Церква, ми такі зайняті, що ми не можемо благовістити. Він такий зайнятий, що більше не благовістить. Ось коли їхній бізнес стає виправдання, вимовкою, щоб жити поза Божими пріоритетами. І я вам покажу, до чого це доведе нас в цих різницях в класах небесах. Ми не просто прочитаємо кусок об'явлення, ми продумаємо це все. Є люди, які так зайняті в бізнесі, в яких благовістя полетіло бозна куди. Вони ніколи не мають часу на це. Далі. Присвячення, посвята і важка праця. Але якщо ваш бізнес забирає вас від церкви, то візьміть, послухайте
записи, візьміть ту доктрину, яка була дана вам в часі, з метою допомогти вам, як віруючому священнику, приймати правильні рішення на цьому тижні. І Божі проповіді, вони вчасні, вони приходять в потрібний час, і є ціль в Божих проповідях допомогти нам відкупляти час. Навіщо вони? Бо час Ефесян 5:16 наповнений урядовим злом від сатани. Небагато церков ви почуєте, які проповідують на 1 Коринтян 7, бо їх відмітять, будуть атакувати, звинувачувати, люди будуть брехати про те, що пастор сказав, тому що вони не хочуть, щоб цей уривок був частиною їхнього життя. Раз, 31 вірш, а хтось світнім користується, якби не користувались, бо минає стан світу цього. Іншими словами, ми не використовуємо світ через те, що ми насолоджуємося останньою модою. Нам плювати на останню моду. Дехто з вас настільки збудований, знаючи, що відбувається в Парижі і в Нью-Йорку, ви такі горді, коли ви можете сказати комусь, о, в нього є суперновий піджак якоїсь там компанії. Що це брендова річ, вона така прекрасна. Господи, що, як це стосується ваших вічних нагород? Як воно стосується до цього? Я вам скажу, що це приводить вас до таємної зверхності в гордості зовнішнього вигляду. Ви запам'ятайте собі це. Якщо ви щось там знаєте, чудово, але не треба це піднімати, це питання. Бо коли ви починаєте про це балакати, ви робите припущення, що ви є кимось по відношенню до інших. Посидіть трошки з бомжами пару тижнів і подивіться, чи вас буде обходити остання мода. Бо я хочу, щоб ви безклопітні були. Неодружений про речі Господні клопочиться, як догодити Господу, а одружений про речі життєві клопочиться, як догодити своїй дружині. І він, якщо ви не думаєте, що це правда, ви перевірте там, наприклад, кількох людей. Вони вам не скажуть, бо вони ховають ситуації, дяка Богу, що ховають, але якщо деякі чоловіки не догоджають своїй дружині, вони кидають поклик і біблійний коледж через дружину, яким це не подобається. У нас є багато жінок тут, які найцінніші жінки на цілому світі, вони допомагають своїм чоловікам в тому, як вони ходять з Богом. Я можу це сказати. Ми пишаємося вами і продовжуйте так. І ми вже тут перетягнули, але я хочу завершити тут цю серію ударів. Наступного тижня ми поговоримо про 1 Коринтян 4, як ви приймаєте насправді цей порядок і що відбувається, коли ви приходите з Христом, як ця особлива група. Очі розпусти на ім'я Ісуса. Амінь.